Вітаємо усіх глядачів каналу «Поділля Центр», які приєдналися до нас, щоб підбити інформаційний підсумок 1 вересня. Коротко про головні події. Масовий психоз чи синдром війни? Чому мирна акція протесту під стінами парламенту переросла у збройну сутичку? Вантаж 200. Хмельниччина попрощається із трьома синами-захисниками батьківщини і батьківщини. На навчання кроком руш. Півтисячі абітурієнтів подалися до Державної прикордонної академії. У пікеті під стінами Верховної Ради 31 серпня взяли участь понад 150 свободівців з Хмельниччини. Про це повідомив Олександр Симчишин, голова обласної організації цієї політичної сили. Праворадикали, за його словами, протестували проти надання особливого статусу окремим територіям Донбасу. Під час сутичок з нацгвардійцями, які охороняли будинок парламенту, в хід пішли кийки, димові шашки, а потім у бік правоохоронців полетіла граната. Внаслідок вибуху було поранено понад сотню нацгвардійців, троє з них померли в лікарні. Як з'ясувалося згодом, кинув гранату мешканець Кам'янця-Подільського Ігор Гуменюк, боєць батальйону «Січ» і донедавна член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За словами Олександра Симчишина, Ігор Гуменюк у червні минулого року пішов служити добровольцем до вказаного батальйону спецпризначення. Тоді і полишив лави політичної партії. Газета «Є» повідомляє, що в Ігоря Гуменюка під час затримання 31 серпня виявили чеку і ще одну гранату. Як стрілець батальйону «Січ», він наразі перебуває у відпустці. До речі, затриманий один із кількох бійців, який після зустрічі 26-27 серпня з лідером «Свободи» Олегом Тягнибоком написали рапорти про звільнення з формулюванням «низька зарплата», інформують інтернет-видання. Загалом у кривавих сутичках під Верховною Радою постраждали 122 особи, серед них 20 бійців, які повернулися з АТО, і два журналісти з Франції. Останні події під стінами Верховної Ради – смерть і поранення – цілком, ймовірно, можуть бути чиєюсь маніпуляцією. Такого висновку дійшли психологи. Вони наголошують, використання натовпу для вдоволення політичних амбіцій – практика розповсюджена. Відбувається типова маніпуляція емоціями людей, які зібрані у відповідний час, у відповідному місці і з відповідною чиєюсь метою. Тобто натовпом вміло керували. Були прийняті закони, які завідомо вже багато часу до того не подобались великій кількості людей, а люди, яким необхідно було скористатися цією незадоволеністю, вони це використали, вони під прапорами політичних партій зібрали ці групи людей, вони їх налаштували відповідним чином. Вміло був використаний оцей постріл, на жаль, смерть хлопця саме з системи охорони, да? Тобто представника від влади, охоронця від влади. А, звичайно, це завжди викликає певні емоції. У однієї частини людей це викликало ненависть, у другої – співчуття, і знову стикнули українців лобами, розумієте? І знову масовий ефект когось шукати винного, хто в цьому винуватий. І пішли шукати винуватих. А вже коли створюється така загальна якась домінуюча емоція у великому натовпі, там уже люди не розбираються, хто правий, хто винуватий. У Ярмолинцях зустріли похоронний кортеж із тілом загиблого в зоні АТО героя Олега Середюка. 27-річний житель села Москалівка загинув під Волновахою. У бліндаж, в якому перебував наш земляк, втілила міна. Крім Олега, загинуло четверо його побратимів. Для довідки, Олег Середюк у 18 років залишився сиротою. Ним та його двома братами опікувалася бабуся. Нині без батька залишилася 7-річна донька. На головному майдані Ярмолинець священики різних конфесій відслужили за Олегом панахиду. Потім коридором із людей, що стали на коліна, кортеж поїхав у рідне село Армійця. Похоронять Олега Середюка 2 вересня об 11-й годині на сільському кладовищі. Вічна пам'ять герою. А на Хмельницькому майдані Незалежності 2 вересня прощатимуться з Іваном Віхтюком. 35-річний командир роти саперів 72-ї окремої механізованої бригади загинув 29 вересня в селищі Гранітне на Донеччині. Церемонія прощання відбудеться о 12-й годині. О тій же порі в селі Крупець Славутського району проведуть в останню путь Олександра Гуменюка. Батько двох дітей загинув під час виконання службових обов'язків в зоні АТО на Донеччині 26 серпня. Смертельна ДТП сталася на Хмельниччині. На автодорозі Чернелівка-Городок-Смотрич 54-річний водій «Опель Віваро» на великій швидкості з'їхав у кювет, після чого авто перекинулося.
43-річний пасажир від отриманих травм помер на місці аварії. Водій отримав перелами, травми та забої. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася у Нетішині. Там 21-річний хлопець на автомобілі ЗАЗ зіткнувся з деревом. Постраждалих в аварії немає, проте міліціонерам довелося рятувати горе водія від самосуду розлючених містян. Адже авто зупинилося біля самого дитячого майданчику, де якраз гралося багато дітей. Що ще приніс нам день? Дивимося далі випуску. Світло для науки. В Антонінах встановили світлодіодні ліхтарі поблизу закладів освіти. Екскурс у минуле задля майбутнього. Хмельницьких школярів перевіряли на знання історії України. Класичний регбі. Хто лідер? У Хмельницькому відбулися перші ігри чемпіонату України з регбі-15. Із білими бантами та у вишиванках. На Хмельниччині – традиційне святкування Дня знань. Цьогоріч у патріотичному стилі та урочистіше, ніж минулого року. Для наймолодших цей день став своєрідним прощанням із дитинством. А найстарші учні нині почули свій останній перший дзвінок. Загалом на Хмельниччині вперше до школи пішло майже 14 тисяч дітей. Загальна ж кількість учнів у школах області – близько 127 тисяч. Цьогоріч навчальний рік розпочався не у всіх школах краю, адже в області відбулася оптимізація мережі освітніх закладів. 26 шкіл було реорганізовано, ще 6 і зовсім закрито. Втім, в області існує інша позитивна тенденція. У багатьох школах триває модернізація. Закуповуються комп'ютери, новітні підручники, оновлюють спортивні майданчики та ремонтують приміщення. Серед таких навчальних закладів і Славутський ліцей-інтернат. За підтримки меценатів – тут відбувся капітальний ремонт учбового корпусу та реконструкція спортивного залу. Такого рівня закладу, а повірте, будь ласка, перебуваю в дуже багатьох інтернатних закладах, ліцеях. Була на Україні в багатьох інноваційних закладах. І такого рівня дизайну, такого рівня використання сучасних матеріалів при виконанні ремонтних робіт, при виконанні капітального ремонту я не бачила. Почалося все з того, що просто до нас звернулися з проханням, значить, допомогти відремонтувати паркан навкруги, значить, ліцею. Я коли сюди прийшов і подивився на ті приміщення, в яких навчаються діти, ще й воно називалось, значить, ліцей для обдарованих дітей, для людей з підвищенням, з підвищеним рівнем науки і культури. І я подивився, що, наприклад, в гуртожитку туалети не працюють, душових нема, значить, все це на вулиці. Безумовно, мені приємно, що ми в наш непростий час, в час таких випробувань, в час економічних потрясінь, в час, коли взагалі йде мова про те, про незалежність держави, про її існування, ми спромоглися зробити такий гарний об'єкт. А діти і молодь селища Антоніни Красилівського району отримали від дорослих особливий подарунок – вуличне освітлення поблизу закладів освіти. Це і загальноосвітня школа, і інтернат, і школа мистецтв та спортивна школа. Раніше ввечері дітлахам доводилося повертатися з занять темними вулицями, і все через архітектурні та історичні пам'ятки в центрі селища. Над ними не можна проводити повітряні лінії електропередач. Але жителі Антонін знайшли нарешті вихід із ситуації. На зборах громади вирішили встановити в історичному районі селища світлодіодні ліхтарі на основі фотоелектричних панелей, тобто без жодних дротів і з використанням лише акумульованої сонячної енергії. Коштує таке задоволення дорого, тому вирішили взяти участь у конкурсі проєктів «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». І виграли. Щоправда, ощадлива Європа, грошима не розкидається, тому й місцевому населенню довелося зібрати певну частку вартості специфічного вуличного освітлення. Сьогодні 10 тисяч Євросоюз надав, кошти громади 24 тисячі, які сьогодні збиралися від благодійників, від громади. І кошти власного бюджету були надані також. І як результат, ось така новинка. Зате тепер дорослі не турбуються, як школярам діставатися додому осінньо-зимовими вечорами.
Це діти, менші діти займаються раніше, а старші діти, спортивна школа, тренування проходять до 10-ї години, до 9-ї, і ці заклади залишились без освітлення. Завжди йшли, питання піднімалося, і ось таким чином вирішилось, і дуже всім подобається. Світлана Поробок, Максим Захарченко, з Антонін Красилівського району. І прикордонники сіли за парти. Студентський квиток та символічний ключ від знань нині вручили курсантам і студентам Національної академії Державної прикордонної служби України. Цього року найпрестижніший військовий вуз краю відчинив свої двері для 500 першокурсників. На урочистостях, присвячених Дню знань, побувала й наша знімальна група. Вітаю вас! Днем знань! Почався новий навчальний рік для студентів та курсантів прикордонної академії. Цьогоріч навчальний заклад прийняв 282 курсанти, 95 слухачів та 138 студентів. Більшість з них обирали альма-матер свідомо, прагнучи не лише отримати якісну освіту, але й у майбутньому захищати кордони своєї батьківщини. Серед них і майор Олександр Лизгуб, котрий лише нещодавно повернувся зі Сходу, де спочатку АТО забезпечував організацію оборони державного кордону. Під час здійснення цих заходів приймав участь в бойових діях, за що отримав державну нагороду, орден за мужність 3-го ступеня. Введенням на територію України російських військ ми потрапили в оперативне оточення, але з технікою, зі зброєю, з документами, особовим складом, без втрат вийшли з цього оточення. Ще й був нагороджений. Прикордонну академію Олександр закінчив у 2004 році. І лише через 11 років вирішив продовжити навчання на факультеті підготовки керівних кадрів. Адже прагне стати справжнім професіоналом своєї справи. Переконаний, що саме у його рідній альма-матер студентам та курсантам можуть надати не лише бездоганну військову підготовку, але й ґрунтовні знання. Першокурсникам, по-перше, вчитись, бо саме від їх знань, від їх вмінь будуть залежати не тільки їхнє життя, а життя їхніх підлеглих та захист нашої батьківщини, наших кордонів. Привітати студентів та курсантів з новим навчальним роком прибули й почесні гості. Серед них і перший заступник голови Державної прикордонної служби України Василь Серватюк. Військовослужбовець запевняє, що професія захисника державного кордону, попри увесь ризик і небезпеку, одна з найпрестижніших. А ще надзвичайно важлива в нинішній складній для держави ситуації. Прикордонники спільно з Збройними силами виконують завдання як на лінії фронту, як її називають, да? На першій лінії, на блокпостах, от так і на другій, забезпечуючи пропуск, перевірку громадян, це в контрольних пунктах в'їзду-виїзду. Інша ділянка українсько-російського кордону, вона теж не менш складна. Ми на сьогоднішній день змушені там тримати достатньо значну кількість своїх сил та засобів, щоб не допустити помилки, які були нами допущені як в Криму, так і в Донецькій, Луганській області, мати достатньо сил для того, щоб відбити збройну агресію або іншого роду провокації на державному кордоні. Територіальна цілісність та безпека країни неможливі без надійного захисту кордону, переконують військовослужбовці. Тож підготовка професійних, відданих своїй справі та країні офіцерів-прикордонників, як ніколи на часі. «Мої обрії» із такою назвою першим на Хмельниччині відкрився навчально-виховний комплекс «Християнська початкова школа» та «Центр розвитку дитини з поглибленим вивченням іноземних мов». У 12 містах України такі навчальні заклади вже працюють. На Хмельниччині такий комплекс відкрито вперше. Цей досвід перейнято від Міжнародної асоціації християнських шкіл. Все має бути вовремя, все має бути на правильному фундаменті. І для нас ціллю стало поставить воспитание на другой духовный и моральный уровень, взяв с образования все самое лучшее, инновационное, что есть у нас. Когда о чем-то мечтаешь и видишь, что твои мечты сбываются, наполняется сердце великой радостью. Я благодарна Богу за всех вас. Я благодарю всех родителей и думаю, что вместе с вами мы сможем дать твердое основание, на котором
они смогут строить свое счастливое будущее. У класах по 15 дітей. Висококваліфіковані педагоги працюють за спеціальною методикою School of Tomorrow. Вивчають англійську мову поглиблено. У першому класі на тиждень 7-8 годин, де протягом року дитина вивчає і здобуває 60 найкращих рис характеру. Кожен школяр отримує індивідуальні підручники, здобуває знання за власним темпом і навіть може сам собі поставити оцінку. Перша половина дня йде за програмою, ліцензованою Міністерством освіти «Інтелект Україна», а друга половина – живе спілкування та викладання англійською мовою. Я довго чекала, щоб в нашому місті наконец-то була християнська школа, тому що в нинішнє время це дуже важливо, і особливо для нас, як для батьків, це цінно, щоб виховувати дітей в християнському духі, з християнськими цінностями. І тому сьогоднішнє відкриття цієї школи – це просто дійсно праздник для мене, як для мами. Справжнім фундаментом для людини є Слово Боже. І тому християнські істини мають бути в підвалинах кожного життя. Тому ми вибрали, щоб направити дитину саме в християнський навчальний заклад. Слава Богу, це вже затверджено на законодавчому рівні. І тому я, як батько, і як пастор церкви, радо сприйняв цю звістку. У цьому навчальному закладі зібрані найкращі інноваційні програми, дозволені освіти на теренах України. Та найбільш цінним є те, що тут працює педагогічний колектив, який готовий з любов'ю служити дітям на засадах християнських цінностей. Патріотичний квест «Перевірити знання школярів з історії» взялися в обласному художньому музеї. Там для дев'ятикласників організували справжнє випробування із десятками запитань та творчих завдань. Як це було і чи можуть хмельницькі старшокласники похвалитися непоганими знаннями про минуле України, дізнавалися наші журналісти. Учні 16-го колегіуму на випередки поспішають з одного залу в інший. У кожному на дев'ятикласників чекає нове завдання. Усі питання стосуються історії України – від Другої світової до сьогодення. Вдалося відповісти на ці всі запитання, і у мене назбиралася величезна купа фішок. Я сам навіть не знаю, скільки їх, і буду чекати, поки ми їх підрахуємо. Та зараз для мене і для всієї моєї команди це така невеличка інтрига. Мені сподобалось взагалі, як влаштовуються такі заходи, які допомагають нам більше пізнати наш рідний край, Другу світову війну, краще залучитися до тих подій. У художньому музеї пояснюють, тему для вікторини обрали не навмання. Квест присвятили 2 вересня, даті закінчення Другої світової війни. Цей рік, 70-річчя завершення Другої світової війни, він є особливим і хочемо показати, розказати історію України, показати в нас в залах у музеї є міні-виставка, присвячена Другій світовій війні. Після усіх завдань на учнів чекало останнє та головне – розмалювати карту України. І з ним дев'ятикласники теж впорались на відмінно. Кожну область зобразили символічно. Київ – серце України. На Донеччині та Луганщині – окопи та маскувальні сітки. І жовто-блакитний стяг на місці окупованого Криму. Ми весело провели час, дізналися багато нового і взагалі поспівали пісні. Емоції дуже добрі, веселий настрій, було не тяжко. Я всі питання сам відповідав. Все зналося, дуже добре продумано, дуже сподобалося. Перемогла дружба. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Із поразки для хмельничан розпочався чемпіонат України з регбі-15. На рідному майданчику наша команда провела 2 гри з чинним чемпіоном країни Харківським «Олімпом». Перша зустріч закінчилася з рахунком 57-7, друга з результатом 73-0. Був такий фінал передбачуваним чи став прикрою несподіванкою для наших гравців, знає Ярослава Іщенко. Професіонали проти аматорів. У перших іграх чемпіонату України хмельничани зустрілися з головним своїм суперником. Харківський «Олімп» міцно закріпив за собою лідерські позиції. Натомість подоляни грають на аматорському рівні. Тож фінал зустрічі був закономірним. На жаль, ми поступилися у 2 іграх, але команда для себе взяла певні якісь, зробила висновки, взяла певні якісь позитивний досвід, побачила свої слабкі сторони і ми зрозуміли, в якому руслі нам потрібно далі рухатись для того, щоб покращити нашу гру. Невдача лише загартовує. Хмельницька команда не полишає надії потрапити до трійки найкращих. Команда досить перспективна, молода. Ми сподіваємося, що з кожним роком ми будемо прогресувати в нашому регбі-15. Ну і цілі на цей сезон у нас здобути бронзові нагороди чемпіонату України регбі-15. За 1-2 місце нам ще досить рано боротися. Там Харків і Одеса, вони між собою будуть розігрувати чемпіонські нагороди.
Попереду на хмельничан чекає поїздка до Одеси, де вони зіграють з місцевою командою. Спека і надалі позначається на кількості пожеж. Лише за минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи Полонського, Дережнянського, Шепетівського, Новоушицького та Хмельницького районів 5 разів гасили сухостій та 2 загоряння торфу. Надзвичайники закликають усіх жителів області бути дуже обережними з вогнем. На цьому ми і завершуємо наш інформаційний випуск і, як завжди, традиційно прогноз синоптиків. Вересня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі плюс 17, плюс 22, вдень 32-37 градусів тепла. У Хмельницькому вночі повітря прогріється до 19-21 градуса. Вдень стовпчики термометрів покажуть 34-36 градусів із позначкою плюс. У наступні 4 доби можливі короткочасні дощі.